на 777 пригоди всім. Друзі, усіх вітаю. Ви дивитесь 24-й канал. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся і надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин із вами працюю я, Анастасія Норіцина. До 13 зросла кількість загиблих у Чернігові, повідомили в ДСНС. Ще щонайменше 60 людей отримали поранення, серед них 3 дітей. Також надійшли заяви щодо 3 безвісти зниклих. Пошуково-рятувальна операція на місці прильоту досі триває. У міську лікарню вже доставили постраждалих, 2 в тяжкому стані, вони в операційній. 3 мають травми середнього ступеню тяжкості, всім надається допомога, повідомив медичний директор закладу Валерій Якунін. У той же час в Чернігівському обласному центрі крові повідомили, що є дуже нагальна потреба в донорах, особливо негативний резус. Росіяни близько 9:30 ранку вдарили 3 іскандерами по центру міста. Окупанти поцілили по об'єкту соціальної інфраструктури. Пошкоджені будівлі, багато автомобілів, магазини та багатоповерхівки. У районі, де були прильоти, відключили усі комунікації. В той же час про вибухи у регіоні повідомляли і на Одещині. Відомо, що під російським ударом знову опинилась інфраструктура області. Інформації про постраждалих поки немає. Ну і на терористичну ранкову атаку окупантів по Чернігову відреагував вже і президент України Володимир Зеленський. Його почуємо далі. На жаль, кількість загиблих може зрости. І цього не було б, якби Україна отримала достатньо засобів ППО, та якби рішучість світу в протидії російському терору теж була достатньою. Терористи здатні ламати життя лише тоді, коли спочатку їм вдається залякати тих, хто здатен зупинити терор і захистити життя. Рішучість має значення, підтримка має значення. Української рішучості достатньо. Потрібна достатня рішучість партнерів і достатня підтримка, яка її відображатиме. Щонайменше 30 окупантів відправилися на концерт до Кобзона і ще 80 отримали поранення. Кримські пабліки повідомляють про успішне відпрацювання по аеродрому у Джанкої. Також зафіксовано рух гелікоптерів у бік Джанкойського району. За попередніми даними, їх використовують для транспортування поранених. Інформації про руйнування об'єктів та військової техніки на території аеродрому наразі немає. Водночас російські телеграм-канали повідомляють, що знайшли уламки від ракет «Атакамс». Ну і попередньо відомо, що на литовищі, окрім загарбників, знищено і кілька гелікоптерів, 3 батареї ППО, склад БК та інші жирні цілі. Удари по військовому аеродрому у Джанкою, ймовірно, були спільною операцією Збройних сил України та Головного управління розвідки. Після атаки було 2 хвилі детонації. Наслідки уражень наразі уточнюються. Втім, наші джерела зазначають, що загарбники могли також втратити цистерну ПММ, склад боєприпасів, 2 станції РЛС, 1 станцію РЕП та пускову установку берегового ракетного комплексу «Бастіон». Ймовірно, удар по аеродрому став несподіванкою для російських окупантів, тому наслідки та масштаби уражень значні. Нагадаю, що у ніч проти 17 квітня у Джанкою, тимчасово окупованому Криму, пролунали вибухи. Місцеві почали повідомляти, що спалахнула потужна пожежа у районі військового аеродрому. Тим часом російські пропагандисти почали писати, що у полі горить трава. Загрозу атаки БПЛА на болотах призупиняли роботу декілька аеропортів. Аеропорт Нижнього Новгорода закрили. У зв'язку з цим кілька літаків довелося повернути до Шереметьєво. Сам же аеропорт Шереметьєво також не приймав та не випускав деякі рейси через аналогічну загрозу атаки безпілотників. Крім того, закриті були також аеропорти Казані та Нижньокамська. Що саме сталося, місцева влада не повідомляє, лиш заявили, що тимчасові обмеження було введено для забезпечення безпеки польотів цивільних повітряних суден. А от у Самарі забезпечити безпеку військовим повітряним суднам росіяни не змогли. Там на аеродромі «Кряж» знищено транспортний вертоліт «Мі-8». Повідомляють про це у Головному управлінні розвідки. Агресор використовував вказаний гелікоптер у війні проти України для перевезення зброї, а також особового складу. Вартість цього вертольота може становити від 10 до 15 мільйонів доларів.
У розвідці ніяких інших деталей поки не надали, але вказали і не вказали, хто саме знищив цей Мі-8. Але на опублікованому відео можна побачити, що у гелікоптера горіла задня частина. На майже 300 мільйонів євро військової допомоги Україні надасть Данія. Ці кошти, зокрема, будуть спрямовані як інвестиції в українську оборонну промисловість на придбання безпілотників, виробництво компонентів ракет та значну допомогу в морській сфері. Про передачу нового пакета повідомили в уряді Данії. Зазначається, що частина коштів з нього підуть на інвестування українського ОПК і на, цитую, «створення значного морського потенціалу». Це вже 17-й пакет допомоги від Копенгагена. Він спрямований на розширення оборонно-промислового співробітництва з Україною, заявив міністр оборони Данії. І він зазначив, що в березні відвідав декілька підприємств ОПК у Києві, з чого стало зрозуміло, що існує великий потенціал для майбутньої співпраці. Загалом Данія вже оголосила про військову підтримку України на майже 6 мільярдів євро з 2022 по 2028 роки. Негайно схвалити допомогу Україні. Із таким закликом до Конгресу після секретного брифінгу звернувся Комітет розвідки. Голова органу, республіканець Майк Тернер та високопоставлений член комітету, конгресмен-демократ Джим Гаймс, заявили, що критично необхідно надати Україні військову допомогу вже цього тижня. Напередодні спікер Палати представників Майк Джонсон оприлюднив свій план схвалення іноземної підтримки. Він передбачає голосування за 4 окремі пакети – допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та пріоритети національної безпеки. Утім, голосування в Палаті представників може не відбутися цього тижня, як планувалося, пише Associated Press із посиланням на республіканців. Агентство вказує, що тексту законопроєктів про допомогу досі немає, і, судячи з консультацій, що тривають, він ще досі не узгоджений. А окремі республіканці роздратовані, що Джонсон готовий винести на голосування допомогу Україні окремо від питання кордону з Мексикою. Серед них, до речі, і конгресменка українського походження Вікторія Спарц. Член Палати представників Томас Мессі взагалі публічно закликав спікера піти у відставку. Тим часом до Конгресу, щоб натиснути на законодавців, запросили матерів загиблих в Україні американських добровольців. Із портретами своїх синів вони вийшли нагадати, що їхні діти поклали життя за принципи, на яких засновані Сполучені Штати, і вони не мають права відступати. У Румунії невідомі дрони пролетіли над об'єктом, де НАТО будує найбільшу базу в Європі. Розпочато розслідування інциденту, повідомляє Радіо Свобода. Румунські військові зафіксували присутність 3 безпілотних літальних апаратів у повітрі поблизу міжнародного аеропорту Михайла Когелінчану. Повідомляється, що вони були невеликими, наймовірніше комерційного типу, і літали на низьких швидкостях і на невеликій висоті. Речник Міністерства оборони Румунії вказав, що дрони заглушили за допомогою спецзасобів, щоб вони не становили небезпеки для військового об'єкта. У зв'язку з інцидентом командування авіабази звернулися до військової прокуратури, а військова частина ініціювала службову перевірку. Я нагадаю, що 57-ма авіабаза імені Михаїла Когелінчану є основою для спорудження найбільшої бази НАТО в Європі, на якій зможуть розміститися до 10 тисяч військовослужбовців. Проект зі спорудження бази вартістю у 2,5 мільярда євро включає злітно-посадкові смуги, збройні платформи, ангари для військових літаків, а також школи, дитячі садки, магазини та лікарню. Доведеться ретельно підбирати учасників, аби не потрапити під дію Римського статуту. Франція підтвердила запрошення Росії на 80-ту річницю висадки в Нормандії. Урочистості заплановані на 6 червня. Як пояснили організатори, Росія запрошена, щоб бути представленою через свою роль і жертви серед радянських народів, а також у її внесок у перемогу в 1945 році. Хоча безпосередньої участі у висадці союзників по антигітлерівській коаліції в Нормандії 6 червня 1944 року Радянський Союз не брав, запрошення російській делегації надійшлють до дипломатичного представництва РФ у Франції. Що точно нині відомо, що кремлівського диктатора туди не запросять через загарбницьку війну проти України, крім того, на нього видано ордер на арешт від Гааги.
Речник Путіна Пісков повідомив, що їх нібито не поінформували про запрошення на церемонію і додав, що для їхнього режиму головне свято – це День перемоги 9 травня. Підписаний президентом Зеленським закон про мобілізацію набере чинності 18 травня. Текст документа сьогодні опублікували в офіційній урядовій газеті «Голос України». Деякі норми закону набудуть чинності через місяць, проте імплементація всіх норм буде поступовою. Усі чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. Зазначається, що протягом 2 місяців після публікації повинно бути забезпечено функціонування електронного кабінету військовозобов'язаного, а протягом 3 місяців внести до парламенту законопроекти, які забезпечать ротацію, звільнення та реабілітацію військовослужбовців під час воєнного стану. Ну, друзі, всі зараз думки і всі розмови, і всі новини, мабуть, про Чернігів, тому що той терористичний акт, який вчинила Російська Федерація, просто немає ніяких тут коментарів, окрім того, що знову і знову просити усіх вас долучитися до допомоги Збройним силам України. Тому що, якщо ми разом з вами будемо допомагати, то ми разом з вами швидше переможемо ось цих терористів, ось цих клятих рашистів, які вбивають, щоденно вбивають українців, мирних людей, дітей, жінок, чоловіків. І, звісно, ми маємо зробити все, щоб це якнайшвидше припинилося. Тому, будь ласка, долучайтеся до допомоги, допомагайте силам оборони. Можете також долучитися і до нашого збору. Ми збираємо зараз на автівку для Донецького прикордонного загону. Тож, будь ласка, скануйте QR-код, долучайтеся. Давайте ми швидше допоможемо нашим військовим, відправимо цю автівку. Вона, я додам, ще оснащена засобами РЕП, а це також дуже важливо, тому що машина машиною, але головне, щоб вона зберегла життя нашим військовим. І щоб ті дрони, які запускають окупанти, аби вони не змогли вразити цю автівку. Збираємо 310 тисяч гривень, вже 92% зібрано. Тож, будь ласка, зараз, якщо кожен з вас долучиться по декілька гривень, то ми обов'язково протягом цієї ефірної години закриємо цей збір. Тож, будь ласка, долучайтеся. Ну, а зараз до нашого ефіру доєднується гість Ігор Рейтерович, політолог, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, радий вітати, слава Україні! Героям слава, вітаю! Хочу з вами поговорити, зокрема, про Францію та Росію, так? Зокрема, про те, що Франція запросила Росію на заходи з нагоди 80-ї річниці висадки у Нормандії і кажуть, що Росія буде запрошена, щоб бути представленою через свою роль і жертви серед радянських народів, а також у її внесок у перемогу 1945 року. Ну, по-перше, чому тільки Росію запрошують? Бо можна було таким чином запросити і Україну, і Білорусь. А з іншого боку, навіщо взагалі відновлювати діалоги з Росією? Можливо, це не випадково відбувається саме перед швейцарським самітом миру? Ну, з приводу того, чого Росія, давайте не будемо забувати, що Росія офіційно вважається спадкоємницею Радянського Союзу. Вони дуже спекулюють і маніпулюють на цьому статусі. І з 91-го року Росія доклала колосальних зусиль для того, щоб в уявленні багатьох європейців та й взагалі інших розвинутих демократичних країн перемога Радянського Союзу перетворилася на перемогу Росії. Тобто вони проводили дуже просту паралель, що Радянський Союз дорівнює Росія. І воювали не радянські люди, а воювали росіяни. І за великим рахунком, на превеликий жаль, їм це вдалося. Цей стереотип, він домінує, побутує до сьогоднішнього дня в багатьох європейських країнах, певною мірою навіть в Сполучених Штатах, ну, стосовно Другої світової війни, так точно. І ми от бачимо наслідки цього стереотипу, що запрошують Росію як представницю колишнього там Радянського Союзу, яка здійснила там вагомий внесок у перемогу над нацизмом. Ми, до речі, абсолютно правильно зазначили,
що за такою логікою взагалі треба запрошувати представників 15 колишніх республік, які входили до складу СРСР. А якщо запрошувати їх, наприклад, за рівнем внеску чи рівнем втрат в перемогу, то Росія там не буде ні на першому, ні на другому місці. Тому що якраз Білорусі, Росія і Україна найбільше постраждали під час Другої світової війни. Це, до речі, визнавалося навіть в радянській історіографії, в багатотомній історії Великої Отечественної війни. Чітко було написано, що Білорусь і Україна понесли найбільші втрати під час Другої світової війни. Тому в цьому контексті, мені здається, це от наслідки тих стереотипів. Росія, ну, скористається чи не скористається, цими стереотипами побачимо. Їм не сильно, можливо, хочеться їхати, оскільки Путін туди поїхати не може. З іншого боку, відмовлятися, ну, також така собі історія. Тому що тут дійсно є другий момент, про який ви згадували. Я думаю, не випадково це відбувається напередодні. Певне таке є співпадіння, можливо, з представником Російської Федерації, в залежності від того, хто там міг бути, ну, за логікою, мабуть, Лавров. Можливо, хотіли десь за зачиненими дверима переговорити щодо майбутнього саміту миру і висунути, можливо, якісь вимоги Російської Федерації або озвучити якусь позицію європейських країн з приводу того, що буде далі відбуватися. Тому що, ну, на сьогоднішній день комунікації як такої немає, тобто десь зустрітися, поговорити. Зрозуміло, що там скайпи, зуми або телефонні дзвінки, вони не дають того ефекту, то, можливо, була ідея використати цю подію для того, щоб провести якісь там перемовини з представниками Російської Федерації і щось їм там озвучити. Але, ще раз кажу, ну, далеко не факт, що росіяни поїдуть, тому, можливо, це і не вийде зробити. Ну і поки прямої комунікації з Росією немає, то наші європейські союзники намагаються якось комунікувати хоча б, можливо, через Китай. І Шольц хоче, щоб Сі Цзіньпінь примусив Росію зупинити війну, а Сі Цзіньпінь хоче, щоб Захід перестав озброювати Україну. А так політико прокоментувало зустріч Шольца і Сі, яка відбулася в Пекіні. Видання пише, що Шольц закликав лідера Китаю внести більший внесок у справедливий мир в Україні. Але китайський лідер у відповідь попросив Захід не підливати масла у вогонь. Це, мабуть, мається на увазі саме не озброювати Україну. На вашу думку, а що таке справедливий мир в очах Сі? Це ось той його китайський план, який він пропонував. І взагалі це єдине, що може нам запропонувати Китай? Ну, станом на сьогодні у Китаю інших пропозицій поки що немає. Це, можливо, дещо модифікований той мирний план, який вони пропонували раніше, але він дуже специфічний. В якому сенсі? Дивіться, з одного боку, Китай не може допустити там поразки Росії. Тому що це вдарить по іміджу взагалі автократичних режимів. Китаю це невигідна історія. Їх історія про заморозку конфлікту, насправді, ну, війни, вони конфлікт це називають просто, для них дуже вигідно в тому сенсі, що Росія залишиться на короткому повідку, але якось відновляться якісь інші зв'язки, Китай краще зможе комунікувати там з Європою і так далі. З іншого боку, вони не можуть допустити перемоги тотальної Російської Федерації. Чому? Тому що відповідно Росія тоді може почати відриватися від того, як вона прив'язана на сьогоднішній день до Китаю, поводити себе зовсім по-іншому. Тому їх поки влаштовує та ситуація, яка є. Але оці заяви, які вони зараз роблять, я б не дивився на них через призму там проросійської, чи проукраїнської, чи прозахідної якоїсь там позиції. Вони є передусім прокитайськими. Китай зараз збирає інформацію. І мені здається, що все ж таки більш ключовою буде зустріч не з Шольцем, а буде зустріч з Макроном. Ну, по-перше, у Франції, у Китаю тісніші відносини. Макрон вже був в Китайській Народній Республіці, вже спілкувався. Я думаю, що вони ці питання в тому чи іншому форматі зможуть підняти. Плюс Сі Цзіньпіню зараз треба просто подивитися взагалі на ставлення європейців, скласти для себе якусь там певну картинку. А от під час зустрічі з Макроном, вже ближче до саміту миру і взагалі кращого розуміння того, що буде на полі бою, можливо, позиція Китаю вона стане більш чіткішою. Вони зможуть її десь за закритими дверима з Макроном обговорити. Наскільки Європа цю позицію прийме, ми на сьогоднішній день поки що не знаємо. Але тут є один нюанс, дивіться, дуже цікавий. Справа в тому, що під кінець року може скластися так ситуація, що там на виборах переможе Трамп, наприклад, в Сполучених Штатах, коли Китай і Європейський Союз навіть об'єктивно будуть мати десь спільні інтереси. Тому що, в принципі, перемога Трампа, вона не дуже добре для Китаю, але й не дуже добре для Європейського Союзу. Знаючи скептицизм Трампа щодо Європи і його нелюбов до Китаю. Тому от на цьому фоні
Китай з Європейським Союзом можуть дещо зійтися для того, щоб до можливої, я підкреслюю, перемоги Трампа, далеко неоднозначної, абсолютно, точніше, навіть неоднозначної на сьогоднішній день, якось вирішити спільні питання, спільні проблеми, які для них є. І такою, зрозуміло, ключовим питанням є питання російсько-української війни. Тому, можливо, тут певна активізація може бути, але Китай все одно буде настоювати на такому плані, який дозволить Російській Федерації, як мінімум, давайте це так назвемо, зберегти обличчя. Це дуже таке дивне формулювання, воно не сильно зрозуміло там для демократичних країн, але воно дуже важливо для автократії і диктатур. І от в цьому контексті Китай може таку позицію займати, але почати більш активно зондувати ґрунт на предмет якихось там мирних перемовин або можливості Росії вийти з того, ну, в що вона вплуталася, але ну, зберегши якісь там свої позиції і не вважаючи, що вона програла. Але поки це все дуже-дуже, знаєте, так неявно, поки це зондаж ситуації, тобто розуміння, що взагалі може відбуватися. Більше конкретики ми будемо мати після візиту Сі Цзіньпіня в Париж, тому що я думаю, що вони будуть там про більш серйозні речі говорити. Так, я нагадаю, що він відбудеться в травні, і, зокрема, ця зустріч в Парижі між Макроном та Сі відбудеться через рік після візиту президента Франції до Китаю. А, до речі, вже тоді він активно просував тезу про стратегічну автономію Європи на чолі з Францією, щоб начебто вона стала такою собі третьою наддержавою, і мовляв, що ЄС повинні обмежити свою там залежність від Сполучених Штатів Америки, тож китайці, можливо, це підтримують. Як ви гадаєте, от сьогодні досить слушний час для Китаю, щоб посилити свій акцент саме у цьому напрямку, бо ми бачимо, що з Америкою щось, якась слабкість проглядається. Ну, насправді для них це зручний час, тому що вони дійсно бачать, що міняється у взаємовідносинах між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, причому як в політичному, так і в економічному плані. І Китай, безумовно, хотів би всю історію, давайте так скажемо, не дипломатично, влізти, да? Тобто таким чином війти в цю історію і почати грати таку свою окрему роль, значить, стати таким певним центром впливу, рівноправним партнером, там, наприклад, ну, для початку, зрозуміло, що про союзництво там мова взагалі не йде. Значить, у них таке бажання є, вони, в принципі, про нього наголошують. Тим більше, що для Китаю зараз проблема економічна дуже серйозна, у них же стагнація економіки. Економіка у них експортно орієнтована, їм треба нові ринки збуту. Такі ринки збуту вони можуть отримати в Європі. Але тут є проблема для Китаю. Проблема в тому, що, як казав Борель, і ці слова не втратили актуальності, це можливо лише тоді, якщо буде вирішене питання російсько-української війни. Тільки в такому випадку, можна буде говорити про посилення якихось взаємовідносин між Європейським Союзом і Китаєм. Доки цього не буде, Китаю нема чого ловити. І от Китай це розуміє, тому вони зараз і активізували свої дипломатичні різні зусилля для того, щоб зрозуміти, що там реально відбувається, як цю проблему ну, війни цієї можна вирішити, і як відповідно ну, на це будуть реагувати там в Європі, ну і будуть реагувати, в принципі, там в тій же Російській Федерації. Щодо мирних ініціатив, здається, що чим ближче ось цей глобальний саміт миру в Швейцарії, тим більше з'являється якихось мирних пропозицій, ініціатив. Нещодавно ми дізналися про нібито план Трампа, який пропонує відмовитися від Криму та Донбасу. Ще раніше ми ж вже з вами обговорили ініціативи китайців, а днями в інформаційному просторі з'явилася знову тема стамбульських домовленостей. То спочатку говорили, що це Ердоган знову її просуває, а потім Путін зустрічався з Лукашенком і також про це там сказав. І говорить, що він навіть і не проти цих стамбульських домовленостей. Що взагалі стоїть за появою ось цих так званих мирних ініціатив по-турецьки? Я не думаю, що це турецькі саме ініціативи. Це схоже, що цей план десь там писали в Москві, а потім просто скинули його так в інформаційний простір і назвали там турецьким. Тому що те, що там виписано, воно максимально вигідно Російській Федерації. Те, що Туреччина могла дати згоду, щоб це якби ну, в цьому фігурувала її, ну, і про неї згадка, це також, в принципі, можлива історія. Чому? Тому що Туреччина, вона хоче грати роль не тільки регіонального лідера, але лідера з претензією певної на глобальні процеси.
процеси. І посередництво, знов-таки, в російсько-українській війні для Ердогана воно є дуже вигідним. Тому що він, з одного боку, беззастережно підтримує Україну, територіальну цілісність, там, державний суверенітет. З іншого боку, ми ж прекрасно знаємо, яке в нього відношення з Російською Федерацією. І тому йому ця історія вигідна, ну як подивись, з усіх сторін. Або так, або так. І він, вкидаючи свої плани, плани, які там розроблені в Москві і так далі, ну він таким чином привертає до себе увагу і залишає для себе можливість для певного маневру, що якщо дійсно почнуть якісь варіанти розглядати, серед них буде варіант, де в якості цього містка між країнами буде запропонований, наприклад, там Стамбул, не знаю, Анкара, чи Туреччина в цілому. І я скажу навіть більше, я думаю, що ми в найближчий час побачимо дуже багато різних планів, з різними назвами, там турецькі, китайські, російські, можливо, там буде якісь там Саудівської Аравії, катарські, там не знаю, там ще якісь, які будуть з'являтися в публічному просторі. Жодна країна не буде брати за них ну якусь там пряму відповідальність, навіть Китай, тому що він поки що такі плани сформулював. Але всі будуть дивитися на реакцію, яке буде ставлення відповідно до цих планів. Там може бути і європейські якісь, і, наприклад, там американські і так далі. У нас головне завдання, щоб на фоні валу всіх цих планів не загубився український план. Да? І ми, відповідно, просували свою ініціативу, свій порядок денний і робили все для того, щоб відповідно підтримка саме українського плану була максимальною. А от, до речі, те, що на цьому швейцарському саміті планується там понад 80 країн чи сотня країн, а це матиме загалом якийсь вплив на Росію? Бо там не тільки країни Заходу, але, можливо, і країни глобального півдня? Ну, дивіться, тут з приводу країн глобального півдня і впливу там Заходу і так далі, ну, така ситуація достатньо неоднозначна. Чому? Тому що, розумієте, на сьогоднішній день все це достатньо розпорошено. Є різні підходи, є різні думки. І відповідно, через ці підходи і думки ми бачимо, що от навіть саміт миру, який буде там 15-16 червня в Швейцарії проходити, він поки що не гарантовано збере прям всі ті країни, які хоче бачити Україна. Зрозуміло, чим більше там буде країн глобального півдня, тим буде для нас краще. В цьому контексті однозначно, тому що ми зможемо представити свою формулу миру, представити свій план і отримати, ну, певне схвалення цього плану і цієї формули. Але чи вийде всі ці країни запросити, точніше, чи вийде так, що ці країни приїдуть, запросити там ми запрошення всім будемо розсилати, ну, поки що це питання відкрите. Я більше схиляюсь до того, що саміт буде дійсно дуже представницьким, і там можна буде говорити вже не просто про якусь там гіпотетичну формулу, а можливо обговорити якісь конкретні механізми досягнення того, того, що бачить Україна і як вона бачить завершення війни. Пане Ігоре, щиро вам дякую за інформацію і за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Ігор Рейтерович, політолог, був щойно з нами на зв'язку. Ну і дуже важлива тема – це допомога від Сполучених Штатів Америки для України. Чи буде вона цього тижня, чи ні. Тому що, ви знаєте, чим довше затримуються і чим довше там ухвалюють рішення, думають надавати нам чи ні, то тим більше гине українців. З кожним днем їх гине все більше і більше, на жаль. Але не всі союзники поки ще це розуміють. Але чи є перспектива того, що цей законопроект про допомогу Україні і виділення 60 мільярдів доларів проголосують саме цього тижня? Про це ми зараз поговоримо з нашим гостем. Юрій Рашкін, політичний діяч зі Сполучених Штатів Америки, депутат від округу Року у штаті Вісконсин. Пане Юрію, рада вітати, слава Україні. Героям слава, рад бачити вас. Спасибо за приглашення. Давайте розбиратися. Навзаєм. От дійсно, негайно схвалити допомогу Україні. З таким закликом до Конгресу після секретного брифінгу звернувся комітет розвідки. І от голова органу республіканець Майк Тернер та високопоставлений член комітету конгресмен-демократ Джим Гаймс, вони заявили, що критично необхідно ухвалити цю допомогу вже цього тижня. Але разом з цим з'являється публікація в Associated Press, де вони пишуть, що цього тижня навряд чи будуть голосувати, бо немає навіть тексту цих чотирьох законопроєктів, ще не узгодили його. І республіканці категорично проти, щоб документ про Україну, про допомогу для нашої держави виносили окремо від допомоги і захисту мексиканського кордону. То що відбувається? Я начинаю все больше и больше думать о том, что действительно нужно банить TikTok.
Потому что то, что происходит у нас сейчас в стране, это невероятная радикализация именно республиканской партии. Мы видим, что российская пропаганда влияет напрямую на наших не просто избирателей, а на наших законодателей. И поэтому я все большим интересом прислушиваюсь к заявлению Майка Тернера, действительно республиканца, действительно председателя комитета по разведке, который очень сейчас критикует и собственную партию именно за то, что они попали под влияние кремлевской пропаганды. И это говорит о том, что что они не могут даже с этой иглы слезть, потому что их избиратели настолько подсели на кремлевские каналы, что для них резонней слышать, что это, что это нацистская Украина, с которой нужно бороться. Они к этому уже привыкли. Вы понимаете, насколько пропаганда туда попала в их мозги? Что они уже теперь, Марджери Тейлор Грин говорит, что мы не можем, значит, они хотят поставить под угрозу помощь Израилю, потому что хотят помогать нацистской Украине. Спасибо, Марджери Тейлор Грин. Мы понимаем, на кого ты подписан, откуда идет вся эта информация. Это, во-первых, это очень опасно. Поэтому бан ТикТок и вообще следить, что чуть-чуть у нас втекает в наши, значит, на нашу территорию таким образом, становится все более опасно вот, значит, по интернету. Но помощь Украине реально сейчас в опасности. Она была в опасности, она есть в опасности. Тот факт, что мы говорим о ней, говорит о том, что она продолжает находиться у нас на виду, и мы продолжаем говорить, как республиканцы себя отрицательно и плохо ведут и не могут поставить ее на голосование. Спикер себе придумал 4 способа задержки, чтобы можно было и задержать, и обвинить кого-то другого. Потому что если ставится помощь Украине любым боком, под залог, под долги, под заем, как бы это ни называлось, это все равно с точки зрения Марджери Тейлор Грин и российской пропаганды помощь Украине. Это плохо, поэтому на этом показывается голова Джонсона, который пытается убежать от всех топоров одновременно. А ему это не удастся. Проблема в том, что Украина тоже страдает. Это более важно, для меня намного более важно, чем то, что происходит со спикером Джонсоном. Он просто, мы видим, как он, его политику он задерживает и задерживает, и в конце концов это кончится тем, что ему снесут голову и останется республиканской партии вообще без спикера. И они скажут, какие мы бедные и несчастные, кто-нибудь пожалейте нас. У нас даже спикера нету. Но они движутся в этом направлении, они не хотят помогать Украине, они ведут задержку. Поэтому мы ближимся к тому моменту, когда демократический лидер Хаким Джеффрис станет спикером. Этот день нас приближается, потому что это должно произойти на выборах, это может произойти до выборов. И то, что шансы того, что республиканцы проголосуют на этой неделе, я не верю. Я просто вот, ну, не верю. Верю в то, что они способны поставить на голосование помощь Украине, учитывая, насколько их избиратель ненавидит Украину, учитывая, насколько Дональд Трамп ненавидит Украину, насколько спикер зависит от Дональда Трампа. Это все просто говорит о том, что если он не хочет потерять свою работу, он не поставит помощь Украине на голосование. Марджери Тейлор Грин тоже тянет с его экзекуцией. Вот они нашли второго уже, им нужно найти еще одного. Кто будет третьим? Пока непонятно. Но если найдется третий, то это все, на этом кончается. Опять кончается Майк Джонсон, а это очень близко. Они очень в республиканской фракции, оказывается, ненавидят Украину. От, до речі, ми бачимо, як з одного боку, начебто, риторика Джонсона і змінюється, бо він уже і не проти виносити то на голосування пакет допомоги Україні, але в нього дійсно такий вибір стоїть, чи то винести і піти у відставку, бо цього потребують республіканці деякі, чи взяти на себе відповідальність, якщо все ж таки цей пакет допомоги не проголосують. Це просто говорить о лицемерії. Том, когда люди говорят про ленд-лиз, когда они говорят про заем, потому что в конце концов помощь есть, если бы ее не тормозила республиканская фракция, которая контролируется сейчас мага-трампистами. Все бы это и любой вариант, если бы он был готов, демократы сейчас бы его поддержали. Но нет готового варианта, кроме того, который проголосовал Сенат, где дают помощь Украине безвозмездно. Ну, извините меня, спикер Джонсон, безвозмездно. Хотел бы он переписать это под залог, но это время займет, понимаете? И вот он пытается все это просто задержать. И он делает все, он говорит правильные слова.
В этом его мы это видим с ним с первого дня, поскольку он существо, знаете, как вот такие, значит, на которых эксперименты ставят. Они, значит, мушки такие, они быстро умирают и быстро рождаются. И вот мы смотрим на этого Джонсона как такой вариант, что происходит в республиканской партии. Он совсем недавно появился, но мы помним, что он появился из ничего и в ничего уйдет. А помощь Украине — это просто вот давайте поговорим, а может быть границу давайте починим. Ах, границу починили? Нет, это нас не устраивает. А давайте еще что-нибудь. Это пойди туда, не знаю куда, принеси то, не знаю что. Спикер Джонсон не будет ставить помощь Украине на голосование, если он не боится потерять свою работу. А если он не потеряет свою работу на первом голосовании, потому что его поддержат демократы, так он потеряет ее на следующем или на следующем голосовании, потому что он не может существовать на штыках оппозиции. Поэтому его дні кончаються. То як ви гадаєте, все-таки вони можуть зараз окремо проголосувати Ізраїль і знову ж таки Україну будуть відтягувати до останнього? Нет, я думаю, что они не проголосуют ни за что, потому что первое, за что сейчас нужно голосовать, это за Украину. И всех этих четырех замечательных проектов, даже ТикТок сейчас не так, потому что ТикТок — это все-таки о выборах частично, а выборы в ноябре, а Украина сейчас. Поэтому самое важное — это проголосовать за Украину, и это то, что сейчас спикер Джонсон не может сделать, иначе на этом кончается его спикерство. Израиль даже не в столько плохой ситуации, как сейчас Украина. Тайвань вообще о будущем. Граница. Мексика уже согласилась держать мигрантов с других стран, поэтому никто так не, сейчас нет такого напора на южной нашей границе. Все это, оказывается, можно решить или задержать, или ситуация не такая критическая. Но помощь Украине сейчас абсолютно номер один. Все это в США понимают, и просто республиканцы поэтому выглядят. Это, ну да, это дает демократам какие-то очки для выборов. Смотрите, вот кризис, люди находятся в Украине, смотрите новости, смотрите, что делает Путин, республиканцы не помогают. Но на политических очках Украина не выиграет сегодня, а для демократов завтра. Поэтому это ситуация критическая, и просто важно об этом продолжать настаивать, продолжать говорить, продолжать требовать. И даже когда они не смогут проголосовать и разъедутся, на них все равно будет это клеймо стыда, что действительно на них смотрит история. И когда Джонсон позорно заявляет, что все смотрят, что же мы сделаем, он не говорит о том, что все видят то, что он не делает. То, что республиканская фракция сейчас отказывается сделать, и это портит репутацию всей моей страны. Вот за это он еще раз платится. Пане Юрію, а до речі ж була ж інформація, що після зустрічі із Джонсоном Трамп вже був і не проти допомоги Україні, але у вигляді позики. От такий варіант, наскільки він імовірний, ну яка позика пропонується, які там відсотки, можливо, за це проголосують? Знаете, у Трампа сейчас непростая ситуация. Он оказался в суде, и он теперь должен сидеть в суде. И первое, что мы знаем о том, что он сделал в суде, он заснул. То ли ему дали лекарство, чтобы он не буянил, то ли у него забрали лекарство, и он перестал буянить. Непонятно. Но в любом случае Трамп два дня подряд дрыхнет в суде, когда он незверским глазом смотрит на присяжных, и судья ему говорит, чтобы он не пытался влиять на присяжных, потому что он там сверкает, рычит или спит. Поэтому то, что он заявил Джонсону, когда они в пятницу встретились, и Трамп сказал, да, я не против, это не новое. Он об этом говорит давно. У него всегда меняющаяся позиция. Посмотрите на то, что у него происходит с этими абортами, которые сейчас накроют медным тазом республиканскую партию. Трамп бежит от этого, и у него все время меняется позиция, которая в конце концов сходится к одному. Вы сами решайте, от меня отстаньте, это проигрышная позиция, нам нужно выиграть выборы. А это человек беспринципный, который просто затягивает. Ему нужно затянуть все до того момента, когда он окажется в Белом доме. Тогда он выиграл. Если он не оказывается в Белом доме, то он оказывается в тюрьме. А не по этому делу, так по-другому, так по-следующему. У него столько сейчас проблем, что гарантировать спикера Джонсона, что он там... Да, он доволен сейчас спикером, да, но он, понимаете, спикер спасает свою собственную шкуру, а Трамп спасает свою шкуру. У них как бы есть определенные
определенное пересечение интересов, но оно не особенно большое. Поэтому если Джонсону голову снесут, Трамп так, ну, значит, он Трамп вообще, собственно, вице-президента был готов повесить. А уж этого случайного человека, который ему, знаете, познакомили несколько, я не знаю, как близко они знакомы, но я думаю, что есть много-много-много людей, которые намного ближе знакомы с Трампом, чем этот спикер. Поэтому эти все заявления о том, что я предлагаю кредит, это лукавство, это вранье, это затяжка. И все те, кто говорят про ленд-лиз, это вранье, mm-hmm. это пятая колонна, потому что тормозят сейчас именно Майк Джонсон тормозит, а не кто-либо другой. Ну, до речі, ви знаєте, я слухала інколи російську пропаганду, що вони говорять про ці пропозиції Трампа, то вони насправді, ну, дуже занепокоєні, що Трамп все-таки може піти навіть на поступки, і навіть якщо допомога буде у кредит, то їх це непокоїть. Вони вже, знаєте, добрими словами його не називають. Да, это, пожалуйста, это, знаете, не так сейчас важно, потому что Путин всегда врет, а то, что дело делает, это намного опаснее. То, что сейчас Трамп реально тормозит помощь не только Украине, но и Израилю. То, что вот этот антисемитизм на государственном уровне, который проявляется сейчас республиканской фракцией, которая готова бросить любимых евреев за то, чтобы показать, насколько они ненавидят украинцев, это такой позор республиканской партии сейчас, когда у них непонятно, их национальная безопасность их не волнует, антисемитизм их особенно не волнует, а российская пропаганда их особенно не волнует. Все, что их волнует, это чтобы избрали Дональда Трампа. Mm-hmm. На этом и это будет очень печально для них, к сожалению, кончится на выборах. Это проигрышная стратегия. Трамп всегда был президентом меньшинства. Но он будет делать ложные заявления. Он, как сам сказать, Путин будет врать. Ну, я ничего нового вам здесь не говорю. И рассказывать о том, что, ой, знаете, такой ужасный Трамп. Ну да, есть много людей, которые рассказывают, что Трамп покажет Путину кузькину мать. Ну, более большой глупости я не видел. Знаете, когда мы видим доказательства за доказательством, свидетельства, заявления Трампа, все это о том, как он хорошо относится к Путину. И как можно в этом сомневаться? И когда его паства сидит на российской пропаганде, как на вот, знаете, вот наркотик, когда они уже подсели на это, тут уже трудно понять, кто кого контролирует. Пане Юрію, і наостанок вас запитаю про ще одну тему. Сполучені Штати на зустрічі Великої Сімки порушать питання про допомогу Китаю Росії. І от начебто Блінкен буде це питання підіймати, бо занепокоєні вони підтримкою Пекіном військово-промислової бази РФ, бо Москва досить активно використовує китайські компоненти для виробництва зброї. Як ви гадаєте, чи в цьому питанні, бодай, зможе Сполучені Штати мати якийсь вплив на Китай? Я думаю, что это та часть поддержки, которую мы недостаточно обсуждаем, потому что действительно самое важное – это деньги на вооружение. Но все то, что продолжает делать американская дипломатия для того, чтобы замедлить российскую машину смерти, и за то, чтобы остановить, наложить новые санкции, найти новых поставщиков, избавиться, усложнить жизнь этим поставщикам. Потому что так же, как Джонсон занимается задержками в Конгрессе, наши санкции занимаются задержками поставок в Россию. И это важно. Мы видим, как важно задержать законопроект. Я думаю, что задержать доставки тоже достаточно важно. И это то, чем занимается администрация, насколько может. Да, возможно, потом через третьи руки, достаточно больше переплатив, еще усложнив жизнь всем вокруг, они, возможно, получат какие-то детали. Но нельзя, чтобы это происходило просто. Мы несем ответственность перед историей делать все, что мы можем, чтобы замедлить и навредить машине смерти Российской империи. Поэтому мы, да, союзники должны в этом принимать участие, союзники должны следить в этом. Насколько это является демонстрацией того, что мы в мировой войне, или просто это мировая ассоциация, мировое общество, мировое общество против империи зла. Это трудно сейчас разобраться, но то, что Байден всегда строит коалиции. Он видит проблему и думает, кто может быть заинтересован в том, чтобы эту проблему решить. И он начинает собирать разные людей, стран, государства и так далее, организации. Mm-hmm. Это то, что происходит сейчас. Это просто стратегия Байдена вот в этой сфере. И они будут добиваться определенных успехов. Они не добьются успеха на 100%. Российская пропаганда будет кричать, вот, у них ничего не получилось. Но нет, у них всегда много получается. И они будут продолжать столько, сколько в Белом доме присутствует Байден.
Пане Юрію, дуже вам дякую за інформацію і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Юрій Рашкін, політичний діяч зі Сполучених Штатів Америки, був щойно з нами на зв'язку. Ну і друзі, не подобається рашистам правда і те, що ми транслюємо правду, говоримо про їхні злочини, показуємо ці злочини в прямих ефірах. І от вони знову вирішили зламати супутникове українське телебачення. Ну і транслювали свою пропаганду. Дійсно, ось такий прикрий випадок трапився буквально сьогодні. Фахівці, звісно, оперативно відновлюють сигнал. Тож я прошу усіх наших глядачів тимчасово дивитися наш ефір на Ютубі. Знаходьте наш канал 24 в Ютубі, там пряма трансляція. Підключайтеся, підписуйтеся, щоб її дивитися, зокрема, в Ютубі, коли не маєте можливості. Ну і це ще один доказ того, що наш 24 канал, він був, є і залишається незламним. Саме тому ми передбачили ось ці всі можливі російські провокації, забезпечили трансляцію ефіру в Ютубі, на нашому сайті, в соцмережах. Тому хто як не знає, як нас знайти, заходите в Ютуб, можете на смартфоні, на комп'ютері, на всіх зручних для вас гаджетах, вводити в пошуковик 24 канал. Вам ось видать, зокрема, наш Ютуб-канал, тут ви підписуєтеся обов'язково, ну і, звісно, можете дивитися пряму трансляцію, ось тут вона ось є, і можете не пропускати усі найактуальніші новини, тому що це вже не перший подібний випадок, бо, знову ж таки, повторюся, росіянам не подобається те, що ми розповідаємо про їхні злочини, вони намагаються якось це все перебити, вкинути сюди свою російську пропаганду, свої маніпуляції, дезінформацію, яку вони вкидають і в телеграм-канали, і в тіктоки, тому вони тепер перейшли далі і на українське телебачення. Тому будьте обачливими, обережними, одразу реагуйте на це, тобто мається на увазі, переходьте на Ютуб. В Ютубі вони нас поки що не можуть зламати, сподіваємося, їм цього і не вдасться зробити. Але будьмо пильними, тому що не піддаємося російській пропаганді, бо зараз для них дуже важливо, по-перше, посіяти розбрат нашій державі, по-друге, розказати про мобілізацію, вони говорять більше, ніж, наприклад, ми, і, звісно, вони говорять брехню для того, аби, знаєте, посіяти паніку, посіяти ось цю недовіру до нашого війська, до військово-політичного керівництва. А ми з вами, друзі, маємо цьому перешкоджати. Тому, ще раз повторюся, дотримуйтеся інформаційної гігієни, перевіряйте джерела, з яких ви берете інформацію, і дивіться 24-й канал, зокрема, на Ютубі. Усім дякую за увагу. Ми не прощаємося, бо за декілька хвилин повернемося до ефіру і будемо говорити знову про актуальні та цікаві новини. Залишайтеся з нами.